Всім привіт! Сьогодні готуємо три смачні закуски на Новий рік, які готуються лише за кілька хвилин. Ну що ж, поїхали! Для першої беремо шматок листового або, як ще кажуть, французького тіста. Стаканчиком витискаємо з нього кружечки. З одного яйця відділяємо жовток. Жовтком змащуємо згори наше тісто. Посипаємо кунжутом та відправляємо запікатись на 8 хвилин при температурі 180 градусів. А тим часом підготуємо начинку. Маленькими кубиками нарізаємо кілька крабових палочок. Також дрібно нарізаємо невеликий шматок огірка. Дві столові ложки вершкової сирної намазки. Все разом перемішуємо. Коли булочки схолонуть, розрізаємо їх на дві половинки. Та всередину виложуємо нашу начинку. А для наступної закуски – лаваш, або як у мене – тортіла. Для зручності обрізаю края, зробивши її прямокутною. Змащуємо лаваш сирною намазкою, цього разу вона може бути зі смаком, у мене – з лососем та укропом. Далі один листочок вашого улюбленого салату та шматочки лосося. Усе разом закручуємо в трубочку. Та нарізаємо на зручні для вас порції. І для третьої закуски один темний багет нарізаємо тонкими скибочками. Далі кожну скибочку розрізаємо на такі прямокутники, як на відео. На кожен шматочок кладемо по шпроту. Корнішони по довжині розрізаємо навпіл. Кладемо їх згори та прикріплюємо зубочисткою. Всім смачного! Підтримай український контент лайком, коментарем та підпискою на мій канал, за що вам велике дякую та нові смачні рецепти кожного тижня. Усі складники для приготування цих закусок будуть, як завжди, у описі під відео.